нашій лікарні з нового року ми проводимо контактну лазерну літотрипсію за допомогою гольмового лазеру фірми Quanta System. Ми вже провели близько 30 літотрипсій. Це контактне дроблення камнів сечового міхура, сечоводів, нирок. Всі процедури пішли успішно. Пацієнт потрапляє до нас за направленням сімейного лікаря або за направленням уролога поліклініки, обстежується. Ми визначаємо, на якому рівні камінь, якої щільності камінь, і проводимо оперативне таке втручання, малоінвазивне, проводимо дроблення. Процедура за направленням сімейного лікаря або за направленням уролога поліклініки безкоштовна. Розрізи не відбуваються, ми заходимо, підводиться волокно до камня, де б воно не було, чи в сечовому, чи в сечоводі. Виконується контактне дроблення. І на другу добу пацієнт йде додому.